13 пакетів санкцій, 400 тисяч 200 російських солдатів і мінус понад 200 мільярдів доларів із бюджету. Це 2 роки війни для Росії у цифрах. Ну, чи як кажуть бункерні класики, все йде за планом. Операція йде по плану. І за планом війна в устами Путіна йшла неодноразово. Спеціальна воєнна операція йде в строгому відповідності з графіком. По плану. Вона йде просто по плану. Вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб. Операция развивается успешно. За планом чи ні, але є у Росії одне досягнення, яке, на жаль, применшити не можемо. Ці 2 роки російська економіка показує дивовижну стійкість і часом доходи навіть зростають. Значит, вы знаете, что я хотел, чтобы хотел подчеркнуть? Вот те, кто думали, что у нас все рухнет, они, думаю, разочарованы. Ничего не рухнуло. І весь секрет стійкості економіки Росії, як завжди, у нафті та газі. Доходи Кремль отримує від енергоресурсів, і йдуть вони в основному на оборону чи, скоріше, напад. Резко змінилася структура економіки в пользу росту воєнного производства і отраслей, які є поставщиками, вони демонструють бурний рост, а остальна гражданська частина економіки практично не росте і навіть сокращається. И это как бы такая структурная перестройка, ничего хорошего. России не сулящая, возвращающая Россию, скажем, к модели экономики Советского Союза. А эта модель, как мы помним, привела Советский Союз к распаду, разрушению и гибели. Вот теперь Россия идет ровно по той же дорожке, что и шел Советский Союз. То есть милитаризация, увеличение военного производства путем отъема денег у гражданской экономики. І в конце концов у населення. Але є в цій формулі успіху одне величезне але, про яке говорять навіть у Центробанку Росії. Це все ненадовго. Представьте, що економіка – це автомобіль. Если пытаться ехать быстрее, чем задана конструкция автомобиля, и изо всех сил давить на газ, то двигатель рано или поздно перегреется, далеко мы не уедем. Ехать, возможно, будем быстро, но недолго. Та й не варто забувати, що стійкість економіки зовсім не гарантує хорошого рівня життя населення. Тому ціни зростають, соціалка скорочується, а люди біднішають. Значительна частина російського суспільства, вона не вважає, що щось кардинально змінилось в їх житті, хоча по одній простій причині. Вони не сильно хорошо жили і до цього, і тому вот какие-то изменения по ним пока ще сильно не ударили. Вони как получали, так і получають там мінімальну або какую-то очень середню заробітну плату. Да, ціни где-то виросли, ну, это отразилось на їх потребительской корзине, но не кардинально. То есть они с голоду не умирают, и, соответственно, накачанные пропагандой считают, что нужно немножко там потерпеть, и в этом виновата Америка, Украина, там какие-то другие страны и тому подобное. Але поки кремлівська машина або як їде, на горизонті маячить ще одна проблема. В Росії загострюється кадровий голод. Людей, готових працювати на потреби країни, стає дедалі менше. Вот эти процессы открытой либо скрытой мобилизации, которые мы видим на России уже достаточно долгий период времени, тоже наносят колоссальный удар по экономике. Почему? Потому что вымывает и так немногочисленные квалифицированные кадры, которые в России еще остались и которые работали вот на ведущих таких предприятиях. Соответственно, когда эти кадры вымоют окончательно, ну, скорее всего, эти предприятия не смогут нормально функционировать. Але крім фахівців, у Росії проявляється нестача простого робітничого класу. С нехваткой сотрудников столкнулась почти треть промышленных предприятий. Кроме того, высокий спрос на персонал зафиксирован в строительстве и транспортно-логистической сфере. І ось що виходить, попит є, а запитувати немає з кого. Тому постає логічне запитання, як за браку кадрів Росія збирається підтримувати військово-промисловий комплекс. Не беспокойтесь за нашу армію, з нею все в порядку, вона розвивається. Виготовляти в тих обсягах, яких того вимагає фронт, зараз неможливо. Вище голови не стрибнеш. Купувати озброєння за кордоном можна. Цим Росія і займається, але і тут виникає дуже багато питань. Можна довго обирати бізнес, довго грабити населення, і вони будуть терпеливо віддавати гроші, і на ці гроші можна ще довго воювати. Друге діло, що от воєнна промисловість Росії, вона, ну, якби зараз дійшла до пределу своїх мощностей. Существенно нарастить не может. Построить новое предприятие сложно. Поэтому, видимо, сейчас начнется процесс, ну как вам сказать, мобилизационной экономики, формирования мобилизационной экономики. И это будет приводить к тому, что государство будет заставлять
гражданские предприятия, значит, делать военную продукцию, или будет націоналізувати эти предприятия, если они откажутся. Ну а поки люди затягують паски тугіше, Кремль закручує гайки та посилює тиск на суспільство. У цьому йому допомагають вірні помічники всіх диктаторів, пропаганда та репресії. Ну, не перегибайте, какая охота на ведьм, что... Кремлівські рупори включилися у роботу наповну і продовжують посилено отупляти росіян. Щоправда, від риторики Київ за три дні вони швидко змушені були відмовитися. Історія про жести доброї волі теж довго не протягнула. Якщо ми дадимо задню, задню ніхто не дасть більше, крім нас. Якщо ми не дадимо задню, вони можуть дати задню. А от якщо ми її дадимо, вони її не дадуть. Але не біда, є вічна казка про загниваючий Захід, який так і норовить розвалити Росію матінку. У них зараз те, що відбувається, це збиваються мечти. Слов'яни вбивають слов'ян. Для них це просто щастя. І ця байка з терміном придатності, що давно вийшов, працює найкраще. Уничтожить всіх к чортовій матері. Чому? Тому що вони хочуть уничтожити нас. Либо вони, либо ми. Но третього не дано. Щоправда, нововведення теж є. Пропагандисти тепер займаються і дітьми. Для промивання мізків юного покоління вигадали патріотичні уроки і нову піонерію. І дісталися навіть до дитячих садків. Ну а для тих, хто роботу пропагандистів не оцінив, Кремль підготував закони про дискредитацію армії, екстремізм і, звичайно ж, про іноагентів. Із такими ярликами та пришитими кримінальними справами залишки незалежних ЗМІ в Росії зникли. Режим російський, він мало зв'язаний з настроєнням населення, не треба тут ніяких ілюзій писати. Це режим такий авторитарний, тоталітарний. Опираючися на силу, на подавлення, на запугивання. Ну і на сам кінець, що собою зараз являє Росія. На чолі країни схожий найнерукопожатіший президент у світі. А сама Росія міцно зрослася зі статусом країни-вигнанця. Для большинства граждан, к сожалению, ну, эта ситуация такая, знаете, она очень отстраненная. Многим либо абсолютно все равно, либо они тоже накачанные пропагандой расценивают это как давление на Россию, что вот мы такие хорошие, она, значит, специально там Запад набит, никуда не пускает и превращает в изгоя. Хоча у самій Росії це називають переорієнтацією на схід з сильнішими партнерами, ніж вигадані західні демократії. Ну как с ними выстраивать отношения? Мы за. Мы же ничего не рвали. То, что ну, Россия стала токсичной страной, ну, может быть, кому-то это, в общем, больно и кому-то это неприятно, но для той вот элиты бизнеса, которая вокруг Путина сейчас собралась, потому что просто больше им деваться некуда, ну, вот некая такая модель жизни, ну, живем вокруг Путина, зато у нас тут огромные миллиарды, шикарные дома, все славно, все чудесно, мы все в золоте, все, ну, только внутри России. Ну, и что, Бог с ним. Але и це тільки початок, далі більше. –